спитай. Давай. Володечка, забери кавку, будь ласка, туди, за екран, в кут, щоб її не було зовсім. Так, ти же вимушаєш. О, туди, так. Добре, добре. Добре, там кадр вас видно всіх. Зараз все буде. А тебе не треба кадр, чи можна? Можна, його можна. Вони всі входять в кадр, вони кадровані. Чи кадровані? Хлопці, ви кадр. Давай сісти так, щоб тобі не міш. Так, у нас було одне питання. Питання яке?